Відповідно до закону України про національну поліцію, правоохоронці мають здійснювати профілактику правопорушень серед дітей та підлітків. Дніпропетровська поліція цього завдання не уникає. Для шкільних інспекторів поліції провели тренінг у рамках проєкту ЮНІСЕФ «Школа та поліція». Головні проблеми, з якими стикаються представники нової поліції – нерозуміння з боку дітей та підлітків. Тож тренінг спрямували саме на те, щоб навчитися ефективно працювати саме з цією віковою категорією. Ты пытаешься донести человеку, что какую-то высказать точку зрения, а он, я не знаю, может быть, в силу своего воспитания, в силу каких-то факторов, он уверен на том, что вот он прав, и нужно поступать так. И возникает вопрос, как человека, ну, подростка, убедить в обратном. Сьогодні ми будемо навчати поліцейських, як працювати з дітьми, як ефективно здійснювати профілактичну роботу і як досягати найвищих результатів у цій діяльності.